Немає 18, тоді придбати електронну сигарету вже зовсім скоро буде неможливо. В Україні заборонили продаж такої продукції неповнолітнім. У Верховній Раді прирівняли її до традиційних тютюнових виробів. Яку загрозу для здоров'я несуть е-сигарети? У сюжеті моїх колег. За заборону продажу неповнолітнім електронних сигарет у Верховній Раді проголосували 309 народних обранців. Підтримує таку ініціативу уряду й франківець Олег. Хлопець палить вже більше 11 років. Та на запитання, чи замінив би звичайну сигарету на електронну, відповідає, не задумуючись. В першу чергу, напевно, що я би змінив би електронну сигарету, якби я курив. Бо я знаю, як воно і шкодить дуже сильно. Ну, все шкодить. Що ліпше, би курив би сигарети, так як є, а електронні би не вживав би. На думку спеціалістів, куріння електронних цигарок – це нова залежність у світі. Так, за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, тютюнові вироби для електричного нагрівання не є цілком безпечними. Адже містять тютюн і так, як звичайні сигарети, викликають залежність. Про їх шкідливість розповідають місцеві медики. Виробники запевняють, що шкода менша внаслідок того, що немає згорання. І немає продуктів згорання тютюну і паперу, обгортки сигарет. Але, знову ж таки, на відміну від вейпів, у електронних сигаретах є нікотин. В будь-якому випадку є нікотин. І він нічим не відрізняється від нікотину звичайних сигарет. Серед різновидів електронних сигарет популярністю в людей користуються і вейпи. Хоча на відміну від вище зазначеного типу, вони можуть бути і без нікотину. Однак шкоди організму людини завдають не менше. Хімічні добавки, які при утворенні цього пару вивільняються і вдихаються в дихальні шляхи. Вони мають негативний вплив, в першу чергу, на захисні бар'єри, на мукоцелярний кліренс. І в подальшому це знижує опірність організму до чужорідних агентів, до вірусів, бактерій, що призводить до зростання частки пневмоній, загострень хронічних захворювань. Заборона продажу електронних сигарет неповнолітнім розпочне діяти вже з 1 січня наступного року. А тих, хто цього закону уникатиме, штрафуватимуть. Сума сягатиме від майже 7 тисяч до близько 14.